концерт гурту «Сметана Бенд», який сьогодні презентує свій новий альбом, що має назву «Помни». Аби захід пройшов успішно, надаю до твоєї уваги наступну інформацію. Правила поведінки на концерті. Відсутність. Та пам'ятай, гурт не цікавить твої сторіз. Гурт цікавить розйом танцполу. Гурт не цікавить твоя сонна злість. Гурт цікавить твоє зірване пісняне горло. Гурт не цікавить, чи прийшов ти сюди сам. Гурт цікавить, щоб кожен увірвався в наш двіж. А, і, нікого не буде. Якщо ти на полі, до початку концерту. Стартує зворотній. Yeah.
Відтягнулися трошки до сцени, так? Ну, насправді я вам скажу, що чилищі ви наші. Тут цікавіше набагато. Так, давайте так зробимо. Треба, щоб ви співали разом зі мною, тоді концерт краще базиста буде. Будемо це робити? Наступна пісня називається «Не закопуйся». Я коли-небудь стояв, трошки таке дивне відчуття.
Хочеться до вас туди. Ви бачите, в мене шнур. А, і щоб хтось за мене концерт відспівав. Так, наступна пісня. А що там за наступна? Ага. Де ж нова, називається «Істерика». Позавчора. А ніхто з Луцьку не приїхав? Правда, ні? Приїхав? Що, серйозно? І ти, так? А ти був на концерті? Не був? А, не попав, зрозумів. А ти не була на концерті? А вони взагалі кудись пішли. Певно, на третій концерт якийсь. Так, ладно. Наступна пісня у нас про те, що інколи дівчата бувають, навпаки. Що хлопці іноді бувають непотрібні взагалі у стосунках.
Сьогодні такі гарячі. Тільки не вистачає, щоб хтось на мене ось подихав трохи, бо, блядь, я якийсь апостол Петр. Що? Води нема, грошей нема, в мене одна бутилка до завтра. Так, наступна пісня, вона називається «Лицемірка». Ребят, ви слухали мою роботу? Лицо, лицо, лицемірка. Лицо, лицо, лицемірка.
Ну що, як настрій? Поки норм? Хто мені скаже балкон? Норм настрій? Так, бачу. Блін, там хлопчина взагалі якийсь хоче зараз пролізти крізь паркан і вивалитись, бо йому погано. Чи... Тобі норм, друже? Ні, ти якщо хочеш, сиди. Все добре, так? Окей. Просто якщо тобі погано, ти скажи, і ми нічого не зробимо. Ми подивимось, як тобі буде ще гірше становитися. Тому що що? Тому що наступна пісня, вона десь про це і є. Не буду оголошувати, зараз ми самі все зрозуміємо. Ти правду кажеш? Молодіна, молодіна, сьогодні,
Так, все, ну домовились, у цієї дівчинки сьогодні день народження, ваші обласки. В цьому тексті я нахабно набрехав. Так, спеціально для тебе, в такому випадку наступна пісня. Хорошо, дядя Сережа, тисни кнопку. Кнопку панку. Старше там 25 років, наприклад, є такі? Ага, ага, ну на балконі там хтось є. А, ну і ще, так, ти старше 25 років?
Єбать, ти добре зберігся. Так, так. Наступна пісня, вона, ну, вона прикольна, вона танцювальна така. Що, ну, бля, в мене до завтра одна бутилка. Вона прикольна, танцювальна, але зрозуміти її можуть тільки якісь олди. Кого виносили з клубу з відбитим обличчям. Щоб почилити, щось там порозмірковувати собі, називається вона «Зміни».
Кількості напівголених чоловіків. Всі, хто хоче зробити якийсь двіж, підійдіть сюди. Ні, ну просто підійдіть до сцени. Типу, багато людей кудись, певно, пішло курити. Що? На колонки залазить? А я не знаю. Ну, мені можна. Так, наступна пісня називається «Тобі танці». Yeah.
Бачить хтось, що ви загубили?
Це нам? Продамо нові Олексі. Що, це ліфчик? Так, а що ти не кидаєш, я розумію? Критичне влучання. Мені здається, ця дівчина була на багатьох концертах. Рука набита. Сонечко, я тебе не чую, вибач, будь. Ти з Донбасу? Ніхуя собі, Донбас — це Україна, друзі. Так, о, до речі, ти дуже в тему все зробила. Бля, зараз я це покладу. Так, дивіться, трошки вашої уваги мені потрібно зараз. Ми підхопили традицію, яку роблять зараз багато українських гуртів. Ми збираємо гроші на ЗСУ. Яким чином ми це робимо? Ми проводимо аукціон. В нас є єдиний лот, який ми можемо розігрувати. Це піднятися з нами на сцену. Все на сьогодні ахуєнно. Не півнуха. І виконати останню пісню нашого сету, називається «Воха і Льоха». Ось в цей мікрофон. Дивіться, він навіть краще, ніж мій, бо це радіомікрофон. Ви не будете плутатись ногами у шнурі і не зловите наймення. Так, що, готові до початку аукціону? Гроші, які ви задонатите, вони підуть у підрозділ людей, з якого ми знаємо безпосередньо. Тобто ми відзвітуємо після закінчення нашого туру у грудні. Ви все побачите своїми очима, все прозоро, і ви зробите ахуєнно добру справу. І так, розігруємо виконання з нами Вохи і Льохи на цій сцені. Стартовий крок, 500 гривень. Хто готовий 500 гривень за те, щоб виконати Воху і Льоху з нами на сцені? Є одна людинка в нас. Хто ще? Не бачу. Якщо що, кричіть. Нікого? Ніхто не хоче задонатити гроші за суд? Ага. Два? Ага. Бачу. Окей, хто хоче? Що? 1000 гривень! 1000! Так. Цей чоловік підвищує ставку. Хто готовий перебити 1000? Що? Лівчик? Вибач, лівчиком русака не вб'єш. Хто? Дві тисячі, добре. Хто може перебити 2000? Господи, дякую тобі, сонечко, ти моє. Хтось буде перебивати 2000? Так? 2200? 2200, окей. Будеш змагатися за 2200? Ні? Не бачу більше ручок. Не бачу. Тоді, 2200 раз. 2202. 2300. Ось так от, ваші обласки цьому чоловіку. Сміливо. Будеш змагатися? 2300 він підвищив. Скільки? 2500? Будеш 2500 перебивати? Ні? 2500? Думай. Скільки? 2800. 2800 за пекла боротьба. Це велика гачі аніме схватка. Так, до цього молодого чоловіка підійшла дівчина і каже, що ти робиш, блядь. Охолонь, мені треба новий телефон. Так, 2800, будеш битись? Ні? А, все, не дозволяє. Бля, як я тебе розумію? Я так розлучився, друже мій, бо мені не дозволяли робити хуйню. Так, хлопче, як тебе звуть? Серега. Ваші обласки, Серега, 2800. Задонатор для ЗСУ, Серега.
Дивись, план дій наступний. Йдеш, он тобі машує ручкою планшетиком туди, вирішуєш там усі фінансові питання, і, бля, в мене вже внутрішній Азіров просинається, трошки заїбався. І потім приєднуєшся до нас на останній пісні. Так, а ми перепочили, так? Ахуєнна була аніме-схватка, так? Всім сподобалось. Ну і помітьте, виграв напівоголений чоловік. Ні, ну це була достойна гриба, тобі також оплески за сміливість. Їдемо далі. Наступна пісня починається з фрази «Скажи, звідки ти взялася?» Just
Блін, ну... Ну, мені здається, що для першого... Ми у вас перший раз взагалі. Для першого разу норм. Ну, мені так здається. Вам норм? Тільки там дівчинка стоїть з хрестом, дивиться так. Ні, мені не норм. В мене є ніж. Так, наступна пісня — це, напевно, найсерйозніша пісня, яку я коли-небудь писав, бо присвячена вона тим подіям, які проходить зараз наша країна і кожен з нас, присвячена усім тим втратам, що несуть наші близькі, наші рідні і ми самі. Друзі, хвилина мовчання. Mm-hmm.
Дякую. Красунчики! Україна! Так, посумували трошки. Давайте, давайте наступна пісня у нас буде, буде про те, що яка б не була навколо пізда, ми через це пройдемо, якщо є один у одного, окей? Ви є у нас? Ви також у вас є. Скло наступна пісня називається. Дякую. Наступна пісня
це хіт, у якого є 87 вигаданих гремі, які стоять у нас у вигаданому маєтку, де ми записуємо вигадану музику. Називається ця пісня «Очко сердючки». Дівчинці, яка залізла хлопцю на шию. Це завжди не так просто, як здається з першого погляду. Так, друзі. Ну що, це був гарний, прикольний концерт. Так? Дуже шкода, що велика кількість з вас тупо ходила кудись курити. Але це таке життя, життя бентежне. Давайте зараз покличемо на цю сцену переможця нашого аукціону Серегу. Де ж він?
Серега! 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 Оце що я люблю! Оце що я люблю! Зроби там, щоб чути було. Так, а в нас є роздруківка тексту? Ну, це розповсюджена проблема, як ти можеш зрозуміти. Це дозволяється, це заєбісь. Та ні, тут стой, зі мною. Так, ну що? Народ, всі прийшли з курилки вже? Остання пісня зараз була на сьогодні. Серега допоможе мені її виконати. Охуєнна пісня про дружбу. Наркотики. Так. Стрибай, дівчатка.
щоб у Серега було епічне фото. Давай, фоткай. Фоткай назад. Ось там сходи є ззаду, якщо що. Так, а ви хочете ще одну пісеньку, так? Ну, дивіться, у нас лишилося тільки, ну, такі пісні, одна, блядь. Яку я не знаю, знаєте ви чи ні, але вона про нинішній день, про нагальні події, вона про те, що невідомо, чи як воно там далі взагалі складеться у нас всіх. Але сповнена надії на майбутнє. Друзі, мені потрібна буде ваша підтримка в цій пісні. Я хочу, щоб у приспіві усі максимально гучно кричали the end, окей? Пустіть мене до вас, я сяду тут. Десь я не шляху, десь я не в'язниці. Я ще навіть ті маєш п'єші не тісниці. Десь я не шукати чого ще не мав тебе. А не мав все життя, прийняття сам. Лікарі кажуть, трохи неадекватно. Одружились на дитині, я тут на карті. Ми помираємо, зараз це перелітає незрядно, правда? Дорогучи спало на руні. Третина слухачів, обернулась на вороги. Третина затормувала на зрадника. Я це значить горить, залишилося насправді. Лише своєї на коло сонця. Сверетайся, пишу це ясно, лічу дротом на пальці. Пишу, бо люди сходять свої дистанції. Від радісних танців, не зуваться. Приємно, ось.
Дякую, танцпол, дякую, балкон. Ви хочете, щоб ми ще повернулись до вас? Я сподіваюся, ми повернемось, бо сьогодні було заїбись.